В Україні за четвертий тиждень епідемічного сезону на кір захворіли 3279 осіб. З них майже 2000 – це діти. Втім, за даними Міністерства охорони здоров'я України, це на 6% менше, ніж тиждень тому. У МОЗ вкотре зазначили, що щеплення – єдиний надійний захист від кору. Минулого тижня від ускладнень кору померла одна людина. Усього з початку року загинуло 6 осіб, серед яких двоє дітей. Нагадаємо, що минулого року кір забрав 16 життів. Сотні людей зібралися біля муніципалітету іспанського міста Малага з білими кульками. Вони прийшли вшанувати пам'ять дворічного хлопчика. Він загинув після падіння у 100-метрову свердловину. За рятувальною операцією стежив увесь світ. Дитина впала в діру під час сімейного пікніка на півдні Іспанії ще 13 січня. До тіла Хулена рятувальники дісталися через понад 2 тижні. Співчуття родині загиблої дитини висловили прем'єр-міністр Іспанії та мер Малаги. Я хочу высказать слова сочувствия семье Хулена. Мы внимательно следили за развитием событий с самого начала и до конца операции, и мы разделяем скорбь в связи с трагедией. И compartimos con infinita tristeza el desenlace de esta tragedia. Благодарим Малагу за то, что она подала миру пример солидарности. Спасибо большое, и спасибо большое другим странам. Свердловину пробурила родина загиблого хлопчика в пошуках води. Це звичайна практика в Іспанії. Часто, якщо пошуки не дають результатів, свердловини просто кидають, хоча їх потрібно запечатувати. Отвір був понад 100 метрів завглибшки, а завширшки – лише 25 сантиметрів. Коли рятувальники спробували опустити у свердловину камеру, вони натрапили на ґрунт. Тобто ґрунт зі стінок найімовірніше обвалився на дитину. Рятувальникам довелося рити паралельну шахту, а потім проробляти горизонтальний прохід до того місця, де міг бути хлопчик. Родина малюка раніше пережила втрату іншої дитини. Вона померла у 2017 році через проблеми із серцем. Туристи, які приїхали подивитися на знакові місця Вашингтона, зокрема Білий Дім, раді відновленню роботи державних установ. 26 січня президент Дональд Трамп підписав документ про тимчасове фінансування уряду до 15 лютого. Таким чином було припинено найдовше в історії країни шатдаун. Він тривав з 22 грудня минулого року. При цьому про фінансування стіни, на чому наполягає президент, домовитися не вдалося. Уряд обіцяє, що працівники федеральних органів отримують зарплату за час шатдауну в повному обсязі. Я счастлива, поскольку сотрудники здесь смогут получить зарплату. У меня двоюродная сестра сидела без зарплаты, поэтому она будет очень рада. Думаю, это хорошо. Это хорошо, что всем заплатят. И надеюсь, что Трамп не отступит, и мы получим пограничную стену. Я живу в Аризоне, через штат проходит много нелегалов. Я на 100% поддерживаю президента. Надеюсь, что он сможет выполнить обещанное и будет стоять на своем. Дональд Трамп не має наміру виступати. Він обіцяє оголосити надзвичайний стан в країні. Це дозволить йому виділити гроші на будівництво стіни з військового бюджету. Однак це також може стати причиною судових позовів. У нас нет выбора, кроме крепкой стены, стального барьера. Если Конгресс не обеспечит справедливого соглашения, то есть два пути. Либо 15 февраля начнется новый шатдаун, либо я воспользуюсь своими полномочиями по закону и Конституции США и объявлю чрезвычайное положение. Мы обеспечим полную безопасность. Під час шатдауну близько 380 тисяч федеральних службовців відправили в неоплачену відпустку. Ще 420 тисяч працювали без зарплати. Крім того, тисячі невеликих компаній, які обслуговували держустанови, зазнали збитків. Загалом з 1976 року в США було 10 шатдаунів. Десятки яскравих аеростатів наповнюються гарячим повітрям і ось-ось будуть готові злетіти вгору. У швейцарському містечку Шато-де проходить 41-й фестиваль повітряних куль. Цього року беруть участь 70 пілотів із 15 країн. Ми організували для них соревнования, такі як перельоти на длинні расстояния или польоти з посадкою в спеціально відведеному місці. Я летаю на воздушном шаре с 16 лет. Тогда я впервые полетел самостоятельно.
Но вообще начал летать на аэростате вместе с отцом, когда мне было 3 года. Так что для меня это удивительный опыт. Я по-настоящему наслаждаюсь этим. Каждый полет не похож на другие. Вперше фестиваль повітряних куль пройшов тут в 1979 році, а через 2 десятиліття звідси почався перший безперервний політ на аеростаті навколо Землі. Керували повітряною кулею швейцарський пілот Бертран Пікар і британець Брайан Джонс. Цього року в Шато-де святкують 20-річний ювілей навколосвітнього польоту. Фестиваль триватиме до кінця тижня. Очікується, що його відвідують від 20 до 40 тисяч глядачів.